Тут відраховувати ніхто не буде. Федошвілі накидає два удари, але як на мене, обидва захисти не знають, оскільки габаритні руки у Шевадзуцького, якимось чином оминути їх своїми панчами. Федошвілі, це також величезна проблема. Обхитрити. Обхитрити необхідно Шевадзуцького, якось розкрити. Давид проти Галіафа сьогодні в ринзі. Це вже більше боротьба, Дошвілі опиняється. Вже п'ятий опиняється. Ні, ні, це нокдаун. Це нокдаун, скільки не може підвестися Дошвілі. Другий нокдаун відраховує і буде Кабак Інтернешнл. Аплодує грузинському боксеру за його самовіддачу. Скільки здавалося, він готовий бій продовжити, але ні. Нокаут у другому раунді цього поєдинку. Рефері розводить боксерів по різних кутах за те, щоб зібрати записки, але записки не катують.